Добрий вечір. Побачила, що багато гостей. Вітаю гостей у Львові і всіх разом, і гостей, і львів'ян на нашій зустрічі. Сподіваюсь, що вона пройде для вас швидко, цікаво, наповнено, що буде, може, не тільки корисною, а й приємною, або вибирайте вже, кому чого хочеться більше, чи приємності, чи користі. Починаємо, поїхали. Анонсували навчальний сьогоднішній захід, але я думаю, що моя тема, мій спосіб говорити буде скорше такий, який поставить питання, ніж дасть відповіді. Думаю, що це теж навчальний формат, тому що якщо ми виходимо з питаннями, які ми задаємо собі, ми потім знаходимо свої власні відповіді. Власне, хотілося так достатньо широко поговорити про бренд, поговорити про те, звідки він береться в нас, що з ним відбувається потім, як він до нас повертається, на що звертати увагу. Сьогоднішня тема – персональний бренд у фрілансі. Зараз попрошу презентацію. Дякую. Чому персональний бренд – це важливо? І може трішки розповім. Да, мене попросили стояти десь отут. Стою тут. Трішки про себе, власне. Чому HR, чому бренд, чому фріланс? Я в IT з 96-го року. Прийшла з друзями на те, що тоді, зараз називають стартапом, тоді ми вважали, що в нас фірма, що в нас бізнес. Ми зробили свою невеличку дизайн-студію, 96-й рік, зрозуміло, що нікому веб особливо був не потрібен, але ми всім розповідали, як це класно, як це круто, робили сайти. Тобто я прийшла в IT як дизайнер, 96-му році. Оскільки це був наш маленький стартап, доводилось наймати людей, доводилось вчити людей, доводилось спілкуватись з замовниками, управляти проектами. Так якось, ну, перейшла ближче до управління і якийсь час керувала. Була заступником директора дизайн-студії, потім, перейшовши в іншу компанію, власне, там теж організувала дизайн-студію. Тобто знаю проекти зсередини, знаю і бізнес зсередини, трошки щось там сама вміла, ну, трішечки кодити, більше малювати. Потім перейшла, власне, в управління персоналом. Поки була на позиції HR-директора, стало дуже цікаво, а що ж там відбувається в людей в головах, що вони потім назовні видають такі різні цікаві речі. Зацікавилась психологією, власне, завершила курси підготовки гештальт-терапевтів, і я зараз практикую як гештальт-терапевт, проводжу тренінги, є коучем, і основне місце праці – це DataArt, я HR-бізнес-партнер. Тобто, власне, цей весь бізнес-досвід, досвід психологічний, зараз можна поєднати на вирішенні достатньо цікавих задач, на рух бізнесу, на розвиток бізнесу. Але тема сьогоднішня буде трішки в стороні. Маю півтора, майже два роки досвіду фрілансу, де теж пробувала якось вибудовувати власний бренд, тому говоритиму із свого досвіду, із тих речей загальних, яких знаю, бачу, як воно відбувається і в інших, і на своєму теж могла перевірити. І думаю, що, власне, для фрілансерів, особливо, якщо так я розумію, тут багато рекрутерів, чи мені так здається, рекрутери, власне, в рекрутингу складно виділитись, тому що працюємо на подібному ринку, працюємо з подібними задачами, працюємо з тими самими кандидатами. Ринок гарячий, ринок дуже гарячий, і для наших кандидатів ми всі виглядаємо, ну, приблизно на одне лице. Думаю, що вони ще якось відрізняють хлопців від дівчат, але в скайпі може і ні. Тому десь важливо напрацьовувати, власне, свій стиль, свої фішки, свою якусь унікальність, свою індивідуальність для того, щоб вас відрізняли, для того, щоб, власне, на ваші меседжі реагували, для того, щоб вам було приємніше працювати, для того, щоб можна було з цього шуму. Ми самі його створюємо, і це добре, значить ринок є, значить є якась можливість розвиватися і рухатись, але з цього шуму якось, якимось чином виділятися. Це дозволяє брати цікавішу роботу, це дозволяє брати кращу оплату, це дозволяє отримувати якийсь свій розвиток. Власне, бренд помічний тим, що десь в нього треба вкластися, звичайно, але він потім дає трохи більше свободи. Там теж якісь зобов'язання з'являються, але свобода з ним приходить теж. Власне, в дискусіях про бренд, правда?
Воно вже відбулося. Давайте такі загальні речі про бренд. Напевно, всі знаєте, що це. Коротко так задаємо. Хочу від вас почути. Бренд – це що? Реклама – це за гроші, а бренд – це по любві. По любві, так. Окей, гарне метафоричне містке визначення, але якщо трошки заземлити його, то бренд, прошу. Бренд. І ключове слово впливає в твоїй голові. Бо Елекс і Датар знаходяться десь там, а бренд впливає в голові споживача. Власне, дуже важливо розуміти, що ми говоримо про бренд чогось, але насправді бренд живе зовсім в інших головах і в інших свідомостях. Те, наскільки ви будете почуватися брендом, абсолютно може не корелювати з тим, як вас сприймають ваші користувачі. Власне, дуже важливо розуміти, що ви і те, як вас сприймають, це і зв'язані, і певним чином окремі речі. Власне, бренд – це той образ, той імідж, ті спогади та любов, яке то ставлення, якась картинка загальна, яка формується в свідомості інших людей. Наших клієнтів чи не клієнтів, але точно інших людей. І дуже часто в дискусіях про бренд точиться тема, чого важливіше, що важливіше для бренду. Вміти щось робити чи бути яскравим, харизматичним, таким, щоб тебе помічали, щоб тебе запам'ятовували. Не знаю, як тут думки розділяться в аудиторії. Обидва важливо. Порівну-порівну чи трошки? Більше харизма. Залежить. Якщо не вистачає навик, то... Я погоджуся, тому що правда, знаєте, це... І харизма важлива, і навики важливі. Це... Якщо народжуєшся з харизмою, розвиваєш навики. Напрацював навики, ідеш підкачувати харизму. Тому що працює обидва фактори. Тому що бренд містить дві компоненти. І раціонально до вас будуть ставитись по тому, скільки користі від вас отримали, і емоційно. Власне, як вас сприймають, до вас хочеться, не хочеться, любов це чи щось інше. Власне, обидві складові дуже важливі. І важливо теж розуміти, чого у вас зараз більше, а на що звернути увагу, що потрібно би розвивати, на що, власне, покласти свої зусилля, свої якісь дії наступні. Нас багато. Власне, про цей шум, який ми всі собою створюємо. Мені чомусь такий прийшов образ сніжинки, тому що ми всі, ну, приблизно з тої самої води, вуглекислого газу, що там у нас ще білки, якісь жири, протеїни. На всіх ручки-ножки якось ми там ніби однакові, але й ми різні. І, власне, дуже важливо, як з цієї однаковості, зберігаючи оцю приналежність до соціуму і до професії, знайти ті речі, які будуть нас виділяти. Яким чином серед сніжиночок стати такою особливою сніжинкою, щоб нас помічали, запам'ятовували, звертали увагу, і щоб цю сніжинку хотілося якось тримати на руках. Класичний маркетинговий термін, він звучить там позиціонування. Я написала свідомо диференціація, власне, можливість якось виділитися, чимось відрізнитися. І тут теж ми будемо відрізнятися більше чи навиками, чи тим, що ми називаємо харизмою, тобто тим, що десь більше стосується до особистих характеристик. І дуже часто на картинках намальовано саме так. Всі червоні перчики, один зелений, чи там всі білі горняточки. Дуже важливо, щоб ви були контрастні на загальному фоні. А для того, щоб з'явився контраст, дуже важливо, щоб ви знайшли одну свою найважливішу рису. Тому що бренд, крім всього позиціонування, ціни, продукту, ну, тобто всього, що говорить маркетинг, власне, це ще й унікальна ціннісна пропозиція. А для того, щоб відбулася максимальна диференціація, ця якість, ця цінність має бути одна. Ми всі маємо багатий внутрішній світ. І це як такий типовий вибір, я розумна чи красива. Насправді ми знаємо, чим ми хороші,
Але дуже складно з цього всього вибрати щось одне, власне, в чому ми найкращі, в одному єдиному. От якщо ви, бо бренд – це, власне, про оцю єдину рису, що коли знають, от там, не знаю, Челентано, це там Італія, темперамент, кубіти. Але образ один, такий явний мачо. Відповідно, так само, коли будуть говорити про вас, має бути щось одне, чітке, ясне. Не трохи того, трохи того, трохи того, трохи того, трохи того. Все рівно картинка в голові в людей буде дуже різна. Але ви маєте комунікувати і маєте знайти одну свою особливу цінність. Подивіться зараз так всередину себе, чим би ви були готові відрізнятися від інших. Тут може бути або нічого, та я така, як всі, або та в мене стільки прекрасних рис, що вибрати складно. Це справді достатньо глибока така внутрішня робота знайти саме чим ви відрізняєтесь. І це щось буде дуже сильно зав'язані на ваші особисті цінності. Що для вас, персонально для вас, в цьому житті важливо? Це дуже непросте питання, тому що бренд – це про глибоку ідентичність і цілісність. Це про цінності. Це про те, що, власне, знаєте, картинка така про базар. Хотілося би купити щось того чоловіка. Такий видно, що він любить те, що робить. Нормальний, класний чоловік, да, абсолютно. Власне, знаєте, от High Performing Organization є такі HPO-компанії, власне, які суттєво відрізняються по ефективності від інших в своєму сегменті. Вони працюють на довгу перспективу, і вони працюють, починаючи з питання «чому?». Чому ми це робимо? Для чого ми розробляємо програмне забезпечення? Для чого ми рекрутимо людей? Для чого я проводжу якісь тренінги? Для чого я виступаю перед публікою? Навіщо? Чому? Для чого це мені потрібно? Яку цінність я хочу принести в цей світ? Власне, якщо ми говоримо про цю унікальність і про бренд, основне, що буде лежати – це, власне, відповідь на питання, що я хочу принести в цей світ. Що для мене особисто дуже важливо. Питання, що і як я це буду робити, це наступні питання. Ключове, основне, це, власне, що, яку цінність я додаю своєю роботою. Трошки про бізнес, тому що брендування компаній, брендування людей, насправді, процес той сам. Можливо, компаніям трішки простіше, там ресурс більше. З другого боку, в нас на особистому рівні контакт ближчий, ми ясніше, чіткіше знаємо своїх клієнтів, ми дуже маємо добре розуміти їхні потреби, їхні точки болю, як говорять. І, власне, я привела цю криву етапів розвитку компанії за Дізісом. Тому що як про бренд, так і про стратегію є сенс починати говорити трішки пізніше, ніж компанія заснована. От мені у цих півтора роки фрілансу вистачило зрозуміти, яка моя цінність, тому що мені настільки різним подобається займатися, що сказати, все, Наталка Шпот, от це оцей сервіс чи оця цінність, мені було складно. Це непроста робота знайти, власне, оцю вашу фішку. Тому що на початках і компанії, і люди займаються зрубша тим, що пропонує ринок. Ми шукаємо себе. Власне, якщо мова йде про стартап, задача стартапа – це визначити стратегію. Ми створюємо продукт і шукаємо, кому, за що, за скільки грошей, на якому ринку він буде максимально потрібний. І тільки після того, як ми це знайшли, ми там можемо хитатися, бачите, там зігзаги, ми можемо хитатися, нас може носити від одного берега до іншого. Стратегія з'являється, власне, тоді, коли ми закріпилися на ринку і зрозуміли, хто ми, хто наш клієнт. Власне, ідентичність, я розумію, хто я, після того, як я щось зроблю. До того, якщо я щось зроблю, я можу фантазувати і уявляти, яка я. Тільки після того, як я про взаємодію, я буду знати відносно цієї людини, така чи така, який продукт я створила, яку цінність я створила. Власне, про те, що ідентичність, а бренд тісно зв'язаний з ідентичністю, приходить після якихось циклів взаємодій. Мені пригадується історія з цього нашого стартапу 96-го року.
приблизно в 98-му, тобто ми 2 роки попрацювали, зробили там багато красивих вебсайтів і сіли перемальовувати логотип. Ми називалися «Вертеп-компанія», в нас було весело, в нас було дуже драйвово, ми відчули себе гігантами ринку, ну, бо у Львові на той час просто інших студій не було, ми були просто гіганти. І ми хотіли намалювати логотип а-ля «Мерседес», щоб нас всі впізнавали після 2 років на ринку. Нормально. Ми хотіли теж там 3 лінії, квадратик, якусь там мікрозірочку, щоб всі подивилися і всі знали. Але, власне, оця відомість, оця стратегія приходить після. Не логотип нас робить брендом, а, власне, той конкретний досвід взаємодії, який лишається в головах наших користувачів. І 2 роки – це такий ще дуже, ну, не найбільший час. Можна створити бренд за 2 роки, але треба дуже активно працювати і багато комунікувати. Власне, бренд – це результат певної роботи, результат певних взаємодій після того, як ви, власне, знайшли себе, визначились. І це так само, як стратегія. Треба відкинути, чим ви займатися не будете, власне, що ви про себе говорити не будете. Або ви красива, або ви розумна. Зрозуміло, що ви будете знати про свій багатий внутрішній світ, але, власне, комунікація про бренд має бути дуже одностайна, дуже консистентна, дуже ясна і дуже чітка. І відповідати тій цінності, яку ви даєте клієнтам. Власне, тут може виникнути певне змішання термінів. Цінність, наприклад, не знаю, чесності, цінність гнучкості, цінність ефективності, цінність там перфекціонерізму, чого завгодно. Це, власне, ті внутрішні цінності. І цінність, яку ми створюємо клієнту, це швидкість закриття вакансії, це ефективність попадання в позицію, це задоволеність клієнта, який прийшов на ту роботу, і він щасливий. Власне, є цінності ці наші ментальні, десь більш такі психологічні, і є та цінність умовно-економічна, яка вона буде зв'язана, але ну, це трошки інші цінності. Тому можемо розділяти економічні цінності і духовні цінності. І, власне, бренд буде базуватися на обох. Тому що, реалізовуючи цю свою внутрішню психологічну цінність, ми створюємо економічну цінність для клієнта. Окей? Нас бачать по-різному. Попри те, що ми всі однакові сніжинки, ми все-таки трошки різні сніжинки. І перед тим, як з'являється бренд, є те, що психологи називають трансферентними характеристиками, характеристиками переносу. Коли ми дивимося на людину, якісь ідеї про те, яка вона, в нас в голові виникають. От, власне, це перше враження, оцих перших 10 секунд, які виникли, оце трансференція. Це може мати щось спільне з реальною людиною, може не мати. Але з якоюсь рисою і з якимось ядром особистості зв'язок точно буде. Власне, дуже хороший досвід, експеримент – знайти незаангажованих людей і запитатися, як ви мене бачите. Бо, от, не знаю, подивіться на мене, пофантазуйте, яка я. Найбільше ви мене вже й чуєте, десь хвилин 15. Якісь картинки в голові є, правда? Навряд чи це хтось дуже енергійний, навряд чи це хтось дуже там структурований. Ну, я про те, що завжди виникає певний перенос, і дуже важливо, щоб бренд корелював, був конгруентний оцим трансферентним характеристикам, які люди інші считують в перших 10 секунд. Тому що ми все-таки дуже біологічні, і купу інформації ми сприймаємо тими каналами, які навіть не встигаємо проаналізувати. Ви мене побачили, ви про мене вже все зрозуміли. Так само бачать нас всіх. І дуже важливо, щоб цей бренд, який ви будете будувати, корелював з цими характеристиками. Щоб ви не будували щось абсолютно відірване, буде дисонанс, буде конфлікт, буде якісь, не знаю, там драми, істерики. З цього можна робити купу комунікації, але це не буде давати... Бренд має давати відчуття прогнозованості і стабільності. Бренд не може бути дуже контроверсійний. Має бути якийсь цілісний. Чим же ж ми все-таки різні? На слайді зразок японського мистецтва кінцугі. Японці роблять класний фарфор. І, власне, один з напрямків мистецтва, вони б'ють цей класний фарфор, і шви клеять
клеєм з золотим пісочком, з золотими дрібними частинками. І, власне, кожна ця розбита і склеєна назад чашечка, вони унікальні. І, власне, тут краса в певній недосконалості. В першу чергу, не в ідеальності форми, а, власне, в красоті оцих швів. Як ви думаєте, до чого я веду? Про те, що ми теж такі трохи биті чашечки. Навряд чи в когось тут присутніх є суперідеальні батьки. Вони, звичайно, чудові. Але чогось точно не знаю. В когось велосипеда в дитинстві не було, в когось ще щось, ще щось. І, власне, от наші історії, кожна наша історія, вони трішки як ці чашечки. І в першу чергу ми відрізняємося, власне, оцими нашими тріщинками, оцими золотими швами. Дуже важливо їх в собі знайти і навчитися до них ставитися з такою любов'ю і повагою, як ставляться японці до цих своїх кінцюгі. Тому що саме наші травми, як це не сумно, роблять нас індивідуальними, унікальними. Інакше ми були б всі чудові, ідеальні, кругленькі і мало б відрізнялись один від одного. Із цих наших травм виходить оця наша ціннісна пропозиція. Якщо комусь в дитинстві бракувало любові, він буде шукати цю любов, а потім як навчиться її давати. Комусь бракувало досягнень, він спочатку буде досягати, а потім навчить інших досягати. Якщо він опрацює цю травму так, щоб могти її використовувати собі на користь. Власне, як це не знаю, як вам це звучить, сумно, не сумно, але багато наших оцих брендових речей, оцих унікальних речей, вони зв'язані з нашими дуже глибинними потребами, з нашими оцими певними фокусами, які недозакрилися, які шукають свого наповнення, над якими ми так чи інакше працюємо все життя. І, власне, якщо задати питання про бренд, в інший спосіб, яку дірку в цьому світі ви хочете залатати? Яку ви латаєте в собі? Яку ви хочете залатати в цьому нашому неідеальному світі? Причому тут може бути від плюс «я хочу, щоб було більше чогось», чи я хочу, щоб було менше чогось. Тому що бренд може бути і по створенню чогось, і по боротьбі з чимось. Я хочу, щоб було менше насильства. Чи я хочу, щоб було більше любові. Більше багатства, менше бідності. Власне, знайдіть той свій фокус, ту свою дірочку, яка справді вас веде, вона фонить. Від неї тяжко сховатись. Можна ігнорувати, звичайно, але рано чи пізно вона повертається. І, власне, як не дивно, але саме на цій ранці, на цьому золотому шві, може будуватися ваш бренд. Мені в голові сплив приклад Вуйчича, тому що людина, яка прекрасно працювала свою травму. І чого він вчить? Тому що можна з усім справитися, якщо дуже сильно захотіти. Він вирішив свою травму, і він вчить інших справлятися з подібними речами. Власне, на 90% ваш бренд, якщо ви на ним серйозно займетеся, буде близько до цієї вашої зони чутливості. Можна не називати травмою, можна називати чутливістю, але, власне, щоб, для того, щоб робити щось важливе, воно має резонувати з чимось достатньо глибинним своїм. Поки готувалася, знайшла дуже, мені сподобалась цитата, дуже класна цитата. Бачите чи повторити? Я повторю, напевно, для запису. Це Мартін Бубер, єврейський філософ, релігійний філософ, письменник. Ребе Зуся навчав: коли я помру і постану перед Божим судом, раптом мене запитають: Зуся, а чого ти не був Аврамом? І я скажу, що я не був настільки розумний, як Аврам. А якщо запитають, а чого ти не був Мойшею? Відповів, що в мене не було його таланту. І на кожне таке питання в мене буде відповідь. Але якщо мене запитають: Зуся, а чого ти не був Зусею? На це я не матиму що відповісти. Власне, про те, що слідувати за своїми потребами. Нас довго вчать бути такими, як всі, бути трохи більш правильними, ніж ми є. Для того, щоб стати брендом, треба себе відпустити і дозволити бути менш правильними. Але, власне, такими, якими ми є насправді. Мені подобається це називати фірмовий прибабах. Є навіть стаття, якщо ви загуглите, дуже класна стаття на цю тему, що знайдіть свій фірмовий прибабах. Знайдіть, чим ви готові відрізнятися. Власне, я думаю, що в дитинстві Євгенію, впізнаєте, Гавчинська, дразнили за дитячі якісь неправильні картинки.
Якщо ви бачили її вживу, вона дуже подібна на героїв своїх. Вона теж має такий дитячий, кругленький, симпатичний вигляд. От приклад такої, власне, конгруентності. Дитячості, яка зробила бренд, а далі вже справа комерції, техніки, бізнесу, комунікації. Власне, знайти свою фішку, знайти свій оцей золотий шовчик. Де його шукати? Часом кажуть, що тінь – це як світло прожектора. Коли ми бачимо тінь, треба подивитися, звідки воно світить. Тінь – це про ті риси, про ті частини нас, які ми в собі не дуже приймаємо. Ми можемо їх соромитись, ми можемо боятися їх проявляти, але, власне, дуже часто, ще скажу про тінь, психологи часом кажуть, от, якби моя яскрава сторона і моя тіньова. Тут я розумна, там я глупа, тут я добра, там я така зла, тут я ще якась, там ще якась. Власне, дуже важливо подосліджувати оцю свою тіньову сторону. І подосліджувати те, що називають золотою тінню. Що я помічаю в інших краще, чого немає в мене. Моя тінь там сіра така, ну така. А є золота тінь. Те, що хтось там, не знаю, суперкрасивий, супергеніальний, ще якийсь. От, імовірно, в цих двох областях будуть наші справді сильні сторони. Вони не завжди в цій правильній частині. Вони можуть жити в тіні, як в одній, так і в другій. Або в тому, що ми не приймаємо, або в тому, що ще й свідомо намагаємося заховати. Ховаємо чим? Ну, найчастіше ховаємо страхом або соромом. Але, власне, і страх, і сором говорять про те, що справді важливе. Бо пригадайте, якщо щось було неважливе, навряд чи ви його боялись. Якщо хтось був неважливий, навряд чи ви перед ним соромились. Власне, це ті прожектори, які показують, в яку сторону протилежно повернутися і подивитися. Якщо боїтесь, не знаю, публічних виступів, подумайте, а може їх так справді хочеться? Якщо я зараз можу таку, якщо боїтесь чоловіків, може там щось цікаве з ними може відбуватися в контакті? Знаєте, цей, я, мужчина, я вас боюсь. Ага. Дуже часто, власне, те, чого ми боїмося, це те, в чому ми боїмося собі признатись, що дуже сильно хочеться. І сором – це соціальна реакція. Сором – це емоція контакту. Мені дуже важливе або визнання, або похвала, або прийняття. Власне, і сором, і страх говорять про зони дуже високої цінності. Відповідно, це та точка, з якої можна дивитися, чого я так сильно боюсь, або чого я в собі так сильно соромлюсь. І там може бути саме оця фішка, яка може стати основою вашого бренду. Бо бути брендом – це і витримувати кількість уваги, витримувати певну кількість сорому, витримувати певну кількість страху. Думаєте, мені не страшно тут перед вами? Ну, такое. Бувало страшніше, але я точно відчуваю, ну, певний рівень відповідальності, стоячи зараз перед тут і розповідаючи якісь, ну, достатньо глибинні, достатньо особисті речі. І трохи соромно. Але це важливо робити. Бо я зрозуміла, яка моя цінність, і я за нею дозволяю собі йти. Я дозволяю собі робити не правильні якісь доповіді, а говорити про, може, кумедні речі, але ті, які мені видаються справді значимими, справді якимись основними, і тими, які можуть, кудись впавши зернинку, за якийсь час прорости, власне, стати тими питаннями, які ви потім собі задасте. Власне, бути брендом – це визнавати, що те, що люди бачать, це теж не зовсім ви. Витримувати, власне, цей страх і сором. Визнавати, що зараз в кожного з вас якась картинка мене, але це точно не я. Це теж допомагає витримувати цей страх і сором. Бо якби я усвідомлювала, що в ваших головах моя, ну, справді я б, напевно, сюди не вийшла. Так, я розумію, що у вас в голові ваші картинки, а я можу собі говорити про те, що мені хочеться. Власне, така певна дисоціація допомагає витримувати. Ну, тому що, правда, бренд, крім цієї основної одної риси, дофантазовують все, що завгодно. Власне, люди домалюють все, що потрібне і цінне їм. І це треба якось, ну, вчитись витримувати, вчитись визнавати. І ще одна цитата, яку мені дуже захотілося
показати вам. Це Кирило Серебрєнніков, російський режисер. Він якийсь достатньо популярний, достатньо скандальний. Там зараз довкола нього знов щось відбувається. Це, власне, знов про скіли і харизму. От я і думаю, персональний бренд – це коли ти робиш до холєри всього крутого і потрібного. Книжки, вистави, бізнеси, ну хто що може. І ще якась дурацька шапочка. Щоб, власне, попадати в камеру, щоб тебе помічали, щоб чітко говорили, а це той в такій от шапочці. Ну і років через 20 шапочку вже можна зняти. От приблизно отак. Тут я готова зупинитися, подякувати вам за увагу. Якщо є запитання, відповісти. Дякую. Дуже дякую. Чи є запитання? Давайте з мікрофоном. Спочатку ви казали про особисту рису. Ваша риса особиста яка? У мене багатий внутрішній світ. Ну, кроме того, крім того, що ви можете до себе розположити чоловіка і можете знайти ним собі. Мені хочеться подобатись. Ну, ми всі такі, що ми хочемо подобатись. Комусь мати хочеться більше визнання, комусь хочеться більше безпеки. Можливо, ми тут всі HR і ми сфокусовані на подобатись. Але в інших галузях ми знайдемо інші речі. Особисто моє, мені здається, ваша особиста риса в тому, що ви сприйняли себе таку, яка ви є. Ну, якщо це може допомогти. Дякую. Дякую, я з вами згодна, я справді навіть усвідомлюю, що я для цього щось зробила. А, Наташ, мене звати Оля. Да, Оля. Я сьогодні виступаю. Я в курсі. У мене тут вопрос назрел. А от самая необычная фішка вообще сама бренда в твоїй житті, яка зустрічалась, може бути, три виділиш, которые вот люди, которые тебя впечатлили, типа, о, это необычная фішка в рекрутинге или в HR, абсолютно без разницы. Есть такое? Знаєш, у мене такий рівень толерантності. Це, напевно, ще з одних моїх, ну, персональних рис. Ні, ну не совсем же пофіг. Ти знаєш, в мене справді високий рівень прийняття. Я готова навіть, от, ну, в шапочках, хорошо. Здивували, скорше викликали, можливо, якесь захоплення, власне, готовність демонструвати якісь речі, готовність бути дуже сміливим. Ну, якісь такі зовсім конкретні, напевно, не виділю. Звичайно, є люди, які вражають, які привертають увагу, є оці золоті тіні. Звичайно, є. Часом цікаво, коли, власне, професійний бренд будують на якихось особистих якостях, які зовсім, ну, якби перпендикулярні. Ну, тобто є відомість, а потім це стає частиною професійного бренду. Так теж працює. Чи є ще питання? Секундочку. Мене звати Інна. Наталія, я хотіла запитати, чи були якісь такі факапи в тому плані, що ти позиціонувала себе якось так, а тебе сприймали якось інакше? Чи якісь такі речі, які там конфліктні, зовсім, ну я ж не така. Камінг-аут. Так, чи, наприклад, я дозволяю собі якось себе вести отак, а люди це сприймають зовсім там, для них це дуже ріжуче. Дякую. Напевно, дякую. Я не знаю, чи це про це, але відповім в такий спосіб. Мені досі дивно, що мене приходять слухати. От якось так. Тобто для мене я собі, звичайно, от щось там роблю. Кожен раз дивуюсь. Але то як ти розказуєш, що розказуєш, ну просто хочеться от кожен раз прийти. Дякую, вірю, але кожен раз дивуюсь. Ну, це про розрив сприйняття. Я це сприймаю, собі якось такое. Дякую. Приклади брендингу в рекрутингу. Знаєте, в Україні я знаю, ну, в нас, я думаю, що ви їх теж знаєте, це Віка і Аня. А от крім них, ні. І думаю, що тут прекрасне поле для розвитку і росту. Це не зовсім моя сфера рекрутинг. Тренерів знаю, рекрутерів менше. Мені подобається Лейла Алієва.
власне, вона чітко говорить: я сторітелінг. Я сторітелінг. І воно прекрасно працює. Тарасов. Володимир Тарасов, «Управлінські поєдинки». Ну, ті, які, ну, з якими я резоную десь. З українських в мене довіра до Наталії Романенко. До решти, скорше так, цікавість. Але це, ну, мій вибір тут не... Тут не. Є інші, які працювали над брендом більше. Мікрофон дайте, будь ласка. Життя несправедливо. Можно я еще немножко дополню? Представляйтесь, пожалуйста, потому что на видео, во-первых, без микрофона не будет звука, и во-вторых, намного лучше, если будет в начале имя и из какого города хотя бы. Дарья Краснопольская, Киев. Я столкнулась с тем, что по моей любимой теме HR-бренд очень мало книжек. Может, вы порекомендуете какую-то? Или список литературы? На жаль, не. Вот там. Да. Угу. Давайте сюди спочатку все-таки. Угу. Виталий, город Днепр. У меня вопрос такой, то есть одни люди более известные, другие менее известные, то есть более, может быть, развит брендинг, да, у других менее. И вот с чем это связано? Это как раз есть совпадение взглядов, да, или резонирует, допустим, что вот одни люди более известны, значит, наверное, более широкую аудиторию охватывают, другие менее. Для бренду важливо все-таки, наскільки вас знають, ну, наскільки ви робите щось, що співпадає з потребою, і наскільки ця відомість сфокусована, наскільки вона однозначна. І брендинг неможливий без комунікації. Ви можете робити прекрасні речі, але якщо ви про це не розповідаєте, якщо ви перших 20 років не носите шапочку, про вас не будуть знати. Ну, тобто бренд – це все-таки дуже багато взаємодії, тому що цей образ має якось появитися в головах споживача. Добрий день, Оксана зі Львова. А скажіть, будь ласка, як HR-брендинг відрізняється від України та і те, як він формується і проявляється в Європі, Штатах? От. Поняття не маю. Думаю, що принципи ті самі, але поняття не маю, так. Я якось дозволяю собі не всім цікавитись, бо не встигаю. Юля, місто Львів. Хотіла вас запитати, от для тих людей, які зараз сидять в залі, які планують працювати своїм брендом, починати, які ваші будуть поради для початківців? Визначити те, що вам найбільше подобається робити. Визначити те, що помічають інші з того, що ви робите. Тому що ви можете думати, що ви робите добре оце, а ваші друзі і знайомі будуть це бачити в іншому світлі. Відповідно, буде оця призма споживача. Подивитися, як це корелює, власне, з вашими установками, чи це справді те, що ви хочете робити. І тоді, власне, фокусувати свою діяльність саме в цій області і говорити саме про це. Ну, якщо так дуже алгоритмічно, дуже так коротко. А от ви говорили про різні фішки, так? Які фішки рекрутингу ви можете привести, наприклад? Як ви вітаєтесь? Якою базою, не знаю, компанії ви володієте? Наскільки ви розумієтесь в технології? Чим завгодно? Наскільки ви готові чути? Тут можуть бути, ну, від шапочки до дуже професійних рис, дуже професійних речей. Дякую. Чи ви саме технологічний рекрутер, чи ви дуже широкого профілю? Але ви знаєте всіх на ринку абсолютно. Дякую. Я можу йти?
Дякую. Ще побачимось.